На крок ближче до ЄС Володимир Зеленський підписав антикорупційні закони, необхідні для початку переговорів про вступ України до Євросоюзу. Стосуються вони Національного антикорупційного бюро, Нацагентства з питань запобігання корупції та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. За документами, САП виведуть зі структури Офісу Генпрокуратури, і вона буде окремою структурою. Для НАБУ збільшать численність штату, а НАЗК дали зелене світло для перевірок майна, набутого до публічної служби. Отже, Україна виконала всі 4 кроки, які вимагала від нас Єврокомісія. І Верховна Рада вже звернулася до країн ЄС з проханням підтримати переговори про вступ України 15 грудня на засіданні Європейської Ради. Які кроки в подоланні корупції ми вже зробили та над чим ще треба попрацювати далі в нашому сюжеті? Корупція на «Укрзалізниці». До суду скеровано справу щодо заступника директора однієї з філій, який отримав хабар у вигляді дорогого автомобіля. Народного депутата та його спільника викрили на отриманні 85 тисяч доларів за допомогою приватному підприємству у питаннях оренди державних земель. Хабарники є навіть серед суддів. У Київському апеляційному суді повідомлено про підозру 4 служителям Феміди, які отримали 35 тисяч доларів, ухваливши рішення про скасування арешту майна. Стрічка новин спеціалізованої антикорупційної прокуратури мало не щодня поповнюється новими повідомленнями. Інформація про закупки курячих яєць по 17 гривень за штуку суспільство сприйняло як свого роду символ того, що бюджетні кошти навіть в умовах війни продовжують осідати у чиїхось кишенях. Були яйця по 17 гривень, ми вже кілька місяців чекаємо результати експертизи, а до цього ще кілька місяців шукали, куди ж її призначити, щоб нам її правильно провели. 33 бали зі 100 можливих. Саме такий індекс сприйняття корупції, за даними міжнародної організації Transparency International, торік отримала Україна. Такий самий показник мають Алжир, Ангола, Замбія та багато інших країн африканського континенту. Україна на перехідній фазі між країнами недоброчесними до країн доброчесних. І взагалі ця війна, в якій ми перебуваємо, є наслідком захоплення російською державою корупцією. У нас ще багато дуже роботи з цими проблемами. Так, дійсно, можна сказати, що до цього САП працював не досить ефективно. Намагаємося це змінити. Подолання корупції – одна з 7 основних вимог для вступу України до ЄС. Звісно, ми маємо певні успіхи, зокрема, затвердження державної антикорупційної програми. Втім, ще багато чого треба зробити. На жаль, корупція нікуди не дівається. На жаль, вона нікуди і не дінеться. Шляху побороти корупцію повністю поки немає. Так? Ну, тобто, жодна країна з цим не справилася. Але ми можемо зробити це корупцію в житті кожного українця, скоріше, як виключенням, ніж як правилом. Незабаром індекс сприйняття корупції у світі буде перераховано, і Україна отримає новий показник. Хай би яким він був, зрозуміло одне. Аби стати частиною європейської сім'ї, Україні потрібні глибокі антикорупційні реформи. Євген Онопрієнко, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».